Сегодня мы представляем совершенно необыкновенную личность, человека, который жил в нашем городе и занимался тем, что развивал, популяризировал передовые достижения науки и техники. И прежде всего идеи Константина Эдуардовича Циолковского. Мы будем говорить сегодня о Владимире Владимировиче Рюмине, инженере и популяризаторе идей Циолковского, преподавателе, человеке, который также и издателем был, потому что он издавал совершенно два замечательных журнала, посвященных физике и электричеству. «Людина, що чула майбутнє» – так його називали у газетних статтях. У 1927 році він написав наукову роботу «Людина на місяці». В часи, коли ще навіть телебачення, як такого не було, Володимир Рюмін писав про польоти у космос. Науковець був дворянином, а його сім'я здавна славилась талантами. Прадід Йоган Енгель – відомий архітектор. Бабуся Емілія Шарлотта – художниця. Батько Володимир Володимирович Рюмін – вчений інженер-технолог. З такою родословною важко було залишатись просто звичайною людиною, яка нічим видатним не займається у своєму житті. І Рюмін не залишився. Він досягнув неймовірних висот у науці та випустив більше 60 книг, які були перекладені українською, білоруською, німецькою, татарською, туркменською, грузинською та іншими мовами. Власне, вся інформація, що ми отримали, це інформація з особистого фонду Володимира Володимировича Рюміна, який зберігається у Миколаївському обласному архіві. Потому что именно его супруга Татьяна Рюмина в свое время, в 1966 году, первый раз она передала его документы на хранение в наш архив. И в 80-е годы она подарила оставшиеся документы, собранные и собранные Рюминым, и его собственные, которые были созданы им, она передала на хранение в государственный архив. Всего Тетяна Рюмина организовывала 6 разів акты дарования областному архиву. Вчений за свою трудову діяльність Миколаїв встиг декілька разів змінити місце роботи. Це був і ракетний завод, і залізничний технікум, де він викладав, і врешті-решт Миколаївський інститут кораблебудування. Крім того, була ще його журналістсько-редакторська діяльність. Він виступив у ролі видавця двох журналів про науку – «Електрика та наука» і «Фізик-любитель». Замечательно то, что человек всю свою жизнь, посвятивший технике, не был далек от литературы и искусства. Он пишет стихи, он пишет очень интересные поэмы, причем на такую физико-техническую тему. Вот, и он рисует. Але найважливішим залишається той факт, що Рюмін був одним із перших, хто розгледів потенціал у роботах ученого Циолковського. Добрейший, талантливый и проницательный Владимир Владимирович приободрил меня своими письмами, отзывами и горячими статьями. Владимир Владимирович Рюмин – автор многих чудесно написанных работ по науке и технике. Писав Циолковський про Рюмина. Саморобный конверт. Андреса, Миколаїв, артилерійська 3, Володимиру Володимировичу Рюмину. И трохи нижче – от Циолковського із Калуги. В смелости – зодчий советской космической науки. Я вас считаю первым также в деликатности и в глубине ума. Витримка з листа Циолковського. Тепер ці слова вигравіровано на пам'ятнику, поставленому на могилі Володимира Рюміна. В 1917 році вчений занедужав, повністю втратив слух і вимушений був піти на пенсію. Із викладанням, яке він так любив, було покінчено. Але свою наукову діяльність він не припинив. Рюмін продовжує писати книги, підручники. Навіть будучи вже повністю прикованим до ліжка, він ще до останнього працює над книгою по агрохімії. Неймовірний мрійник, людина, яка однозначно випередила свій час. Підіймаючи голову і вдивляючись у небо, він бачив не хмари, не зірки. Він бачив майбутнє, де людина безперешкодно підкоряє космічний простір. Де ми, немов птахи, літаємо, відкриваючи нові всесвіти. Людина, що чула майбутнє. Помер Володимир Володимирович Рюмін 8 квітня 1937 року.